19 травня Україна відзначає День вишиванки – свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Українські вишиванки є справжнім витвором мистецтва. Налічується близько сотні їх видів на території України. В залежності від регіону вони відрізняються візерунками, кольорами та техніками вишивки. Ні, День вишиванки, тому чому і не показати, не присвятити цей день вишиванці. І я дуже добре відношусь до української культури. Я вважаю, що вишиванка – це образ української культури, як образ у турків є і у греків, і Україна має показувати свою культуру. Протягом всієї історії України до теперішнього часу Росія намагається знищити нашу культуру. Вишиванка є одним із найвпізнаваніших елементів нашої спадщини, символом волі та любові до батьківщини. Тому зараз, як ніколи, важливо відзначати цей день та демонструвати свій патріотичний настрій. Наша культура завжди є дуже цінною, оскільки в нас є вороги, які намагаються її від нас забрати. І дуже велику частину нашої культури вже вкрали росіяни, тому дуже важливо її пам'ятати. І такі святкувати такі праздники, як День вишиванки. Вишиванка – це історія нашого народу, це наш національний одяг і це те, що виражає, що я українка. Зараз такий стан, що бути вишиванці – це показати свій патріотизм, свою любов до держави. І я вважаю, що кожен, хто зараз є в Україні, в підтримку Україні, мусить вдягти вишиванку і показати, що ми вільна країна і маємо свою любов. Вишиванка нагадує про те, що ми українці, що ми всі єдині і консолідовані. У цей день важливо згадати про наше коріння, адже український народ сильний, незалежний і має прекрасні традиції. Цього у нас ніколи не відняти, і тому Україна обов'язково переможе.